Навіщо жінка у зоопарку Нью-Йорка залізла до вольєра із левом? Чи пускатимуть туристів на острів Комодо? Та який артефакт віком понад 2000 років повернули до Каїра? Про це та не тільки у нашому огляді. Щонайменше 11 правоохоронців загинули внаслідок атаки на відділок поліції в афганській провінції Балх. Ще 13 поліцейських потрапили в полон. За нападом стоять бойовики з руху «Талібан». Чиновники побоюються, що тепер кількість жертв від рук бойовиків тільки зростатиме. Бо єдиний поліцейський участок в районі Шорпепа знищено. Нагадаємо, мирні переговори США з талібами провалилися. Після чого атаки терористів почастішали. Нова хвиля протестів сколихнула Гонконг. Поліція вперше застосувала бойові кулі для розгону демонстрантів. Поранена 18-річного протестувальника. Його ушпиталили в критичному стані. На кадрах, які виклали в мережі, видно, під час сутички з активістами один із силовиків дістав зброю і вистрелив. Нові протести у китайській автономії стали одним із наймасштабніших за останні 4 місяці. Спочатку мітингарі вимагали відкликати закон про екстрадицію, нині хочуть відставки голови місцевої адміністрації. У Перу переповнений людьми автобус впав зі 100-метрової висоти у прірву. 23 людини загинуло, ще 30 пасажирів травмовані. За їхні життя борються лікарі. Трагедія сталася на півдні країни у популярному серед туристів регіоні Куско, де розташована одна з найвідоміших пам'яток країни – Мачу-Пікчу. Наразі причини аварії невідомі. Це вже не перша трагедія з автобусом у цій місцевості. В Нью-Йорку жінка залізла до вольєру з левом і почала танцювати. Витівку опублікував один із відвідувачів в інтернеті. На щастя, звір ніяк не зреагував на зухвалу поведінку. Очевидці викликали поліцію та повідомили про правопорушення. Жінці загрожує кримінальна відповідальність за несанкціоноване проникнення на заборонену територію. В адміністрації зоопарку заявили, такий вчинок міг закінчитися зовсім невесело. До Єгипту повернули позолочений саркофаг жреця Неджеманха віком понад 2000 років. 2011-го його викрали з музею міста Міндя. Потім артефакт опинявся в Еміратах, Німеччині, Франції. І зрештою з підробними документами з'явився у Нью-Йоркському Метрополітен-музеї. Про те, що це саме вкрадена пам'ятка, вдалося дізнатися поліції. Влада міста вирішила повернути саркофаг на батьківщину. Нині його можна побачити у музеї Каїра. КНДР запустила чергову балістичну ракету в бік Японського моря. За даними військових, снаряд розділився на дві частини, одна впала у виключній економічній зоні Японії. Ніхто не постраждав, хоча в цій ділянці акваторії завжди багато риболовецьких суден. Тип ракети поки що не встановили, але за попередніми даними її запустили з підводного човна. Востаннє так близько до берега північно-корейська ракета підлітала 2 роки тому. В гості до гігантських варанів. Індонезія не закриватиме острів Комодо для туристів, проте тепер їх пускатимуть туди набагато менше. Відвідати острів в океані зможуть власники преміум-пакету. Їх визначатимуть при купівлі квитків. Як, поки що невідомо. В уряді кажуть, обмеженням хочуть захистити екосистему острову та нормалізувати популяцію варанів. Крім того, Комодо під захистом ЮНЕСКО. Раніше Індонезія до 2020 року планувала повністю припинити туризм на острові.